Вітаю! В прямому ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман. І сьогодні ми поговоримо про те, що в Дніпрі та Україні, в Україні та Дніпрі навчатимуть, як протидіяти катуванням. Кого навчатимуть, хто навчатиме та яким чином це відбуватиметься, нам розкажуть Антон Мороз, менеджер з адвокації громадської організації «Форпост», та Дмитро Рева, директор громадської організації «Правозахисна група «Січ». Вітаю, шановні! Добрий день! Ну, тож розповідайте, що це за навчання, хто вчитиметься і як це все буде відбуватися? Ну, перед тим, как раз сказати, що це буде за обучення, хотілося б вспомнити, що в 87-му году була прийнята Конвенція ООН проти пыток, яку Україна ратифіцировала, ну, буквально сразу після достижения независимости. Це значить, ну, її підписали більша частина цивілізованих государств. И это показывает то, что Украина взяла на себя международные обязательства противодействовать пыткам как явлению в принципе. Но, к сожалению, ситуация такова, что пытки в Украине продолжаются. И несмотря на то, что бытует мнение, что это связано в основном с военным конфликтом, пытают в отделениях полиции, пытают в местах несвободы, это как колонии, исправительные центры, СИЗО, так это закрытые учреждения гражданской несвободы, такие как гериатрические пансионаты, как інтернати для дітей і так далі. Клініки, які лікують, да, дітей, ну, людей хворих психічно, да? Да, совершенно верно. І несмотря на то, що по оценкам правозащитників, не менее 50 тисяч чоловік год подвергаються пыткам, наших соотечественников подвергаються пыткам і жорстокому обращенню, Генеральна прокуратура ну, порядка 200, наверное, обвинительных актов передает суд. По статье 127 пытки буквально два десятка приговоров каждый год, и эта динамика, к сожалению, не увеличивается. Это указывает на то, что Украина не справляется с эффективным расследованием пыток. Чему мы хотим научить? В прошлом году стартовал проект, который, кроме наших организаций, правозащитная группа СИЧ и общественная организация «Форпост», поддержал такая авторитетная мировая структура, как Датский институт против пыток «Дигнити». И вот мы втроем взяли на себя такую миссию подготовить специалистов по всей Украине с тем, чтобы они более эффективно расследовали пытки, эффективно документировали в связи с Стамбульским протоколом. Что это за документ? 99 году более 70 специалистов и 45 организаций, наиболее продвинутых правозащитных организаций со всего мира, подготовили для ООН рекомендации по эффективному расследованию пыток. И в принципе, Украина, как одно из государств, которое подписалось под конвенцией против пыток, должна внедрить его очень быстро и эффективно. Но, к сожалению, мы видим, что так не происходит. Но не в последнюю очередь это связано с тем, что в Украине просто нет специалистов, которые могут нормально документировать, оценивать ситуацию и эти документы уже передавать в суд для того, чтобы динамика пыток в Украине менялась. Мой колега розкаже більше. Ну, я трохи хочу доповнити інформацію щодо статистики. Наприклад, у 2019 році в прокуратурі було зафіксовано 164 провадження по статті 127 «Катування». І ось нещодавно ми отримали відповідь від судової адміністрації України про те, що вироків із цих 164 справ було винесено лише 17, тобто 10% від загальної кількості злочинів. Ось так, це, ну, свідчить про ситуацію, як у нас в Україні, ну, доводять до кінця справи щодо катувань. А щодо безпосередньо тренінгів, хочеться зазначити, що вони будуть проводитися для журналістів, для лікарів, психологів, юристів, працівників прокуратур, які, ну, стикаються першими з, ну, жертвами катувань і на яких покладено такий, ну, первинний збір даних, фіксація, і, ну, вони отримують найбільш повну інформацію щодо жертв катувань та наслідків, які, ну, шкоди, які, яка була завдана ним. Тренінги відбудуться у перші два тижні вересня, вже через місяць почнуться.
Ми запрошуємо усіх, хто дотичний до цієї проблеми, долучитися до навчання. Ви можете знайти анкету для реєстрації на наших сайтах, у соцмережах. Ми потім скажемо номер телефону, за яким звертатися, якщо є якісь питання. Під час тренінгів будуть інформацію викладати міжнародні спеціалісти, які працюють зараз з Данським інститутом протикатувань. Зокрема, це Русудан Беріашвілі, вона доцент кафедри судової медицини Тбілісського державного медичного університету. Ригун Сакал, він юрисконсульт Данського інституту протикатувань та експерт з запобігання, з протидії катуванню у різних країнах, він побував. Ельна Сондергард, вона старший юрисконсульт Дігнічі, це Данський інститут протикатувань. Вона зараз викладає на юридичному факультеті Копенгагенського університету. А також Джесіка Ламберт, вона психолог-консультант та старший науковий співробітник та психолог Дігніті. Під час навчання учасники отримують навички з міжнародного досвіду ідентифікації, інтерв'ювання, експертизи та медико-правового документування, заснованих саме на принципах Стамбульського протоколу. Тобто це такий перший крок до вивчення самого Стамбульського протоколу, розуміння його логіки, дій, які треба робити в рамках його. І за нашим баченням, це підвищить такий рівень підготовленості фахівців, які працюють у сфері боротьби з катуваннями, та допоможе зробити Україні крок до зменшення, по-перше, формування нульової толерантності до катувань та тортур в Україні, а по-друге, просто підвищити рівень фахівців, які працюють. Так. Дякую. Запитання будуть? Мікрофон можна? Якщо можна уточнити, будь ласка, ви запрошуєте тільки журналістів на тренінги? Ні, я хотів би додати немножко, во-первых, ці тренінги пройдуть в форматі онлайн, тому що епідемія COVID-19 внесла свої корективи, і тренери, к сожалению, не приїдуть в Україну, як це планувалося изначально. Всього предполагається обучити до 100 спеціалістів, це спеціалісти різних направлень. Це як медики, психологи, психотерапевти, так і юристи, правозащитники, адвокати і представители государственных установ. І журналісти теж ми раді будемо бачити. Це ж альтернативний формат освіти, правильно? Да, совершенно вірно. Тобто всю інформацію можна знайти на наших інформаційних ресурсах ГОФОРПОСТ, ГО правозащитна група СІЧ. І стоїть додати, що буде рейтингове, скажімо так, обучення, тобто не всі подавши заявки попадуть, але надіємося, що найбільш мотивовані, компетентні спеціалісти, які хочуть реалізувати себе в цьому направлінні, вони зможуть посетити, прослухати це обучення. Дякую. Ні. А можна тоді, хотілося б уточнити про типи катувань, які найчастіше трапляються в Україні? Тут, звичайно, офіційно найчастіше трапляються саме фізичні катування, але треба пам'ятати, що катування завжди, майже завжди йдуть двох типів – фізичні, які супроводжуються психологічним катуванням. Тобто словесні погрози, там, погрози вбити, принизити і так далі. Взагалі катування – це направлене на те, щоб зламати людину, зламати її гідність і щоб легше було отримати від неї інформацію. Тобто, і Стамбульське протокол охоплює, можна сказати, обидва види катування. Він допомагає фіксувати наслідки як фізичного, так і психологічного насильства катування. Але при цьому варто пам'ятати, що таке явище, як психологічне катування, зараз не дуже розвинено у світі взагалі. Тобто термін саме цей не дуже сформований, і тому досить важко знайти такий підхід, аби осягнути повну шкоду від психологічних катувань. Зараз цю тему активно намагаються розроблювати деякі спеціалісти, але поки що вона залишається дуже такою
темним лісом, можна так сказати. Ну, тобто воно є, але проблема з визначенням, з терміном. Так, з правильним, якось, як ви виміряти шкоду, як її правильно там компенсувати, як її розуміти взагалі, що є, ну, варто пам'ятати, що кожна людина сприймає різний вплив по-різному, тобто якщо там, ну, якщо для однієї людини завдається шкода, то інша може справлятися з цим. Яка частіше зустрічається, фізична чи психологічна? Ну, зараз, звичайно, фізична, але, ну, згідно, якщо ми аналізували реєстр судовий у нас в Україні саме, то останнім часом домашнє насильство, ну, таке явище, як домашнє насильство, там частіше фігурує психологічне насильство, і згідно з конвенцією ООН проти катувань, статтею 16, якщо держава ігнорує звернення людини про те, що проти неї вчиняється насильство, і поліція знає, що проти людини постійно вчиняється насильство і не реагує на це, то це можна кваліфікувати як катування, тому що держава просто, ну, закриває очі на постійно систематичне насильство. Ось, і там психологічне насильство, ну, у нас дещо, так можна сказати, термін існує такий. Дякую. І я хочу добавити, що саме фізичні питки, їх найбільш легко виявити і провести розслідування по гарячим слідам, коли є травми, коли медик може там убедитися в тому, що ці питки не сліди чоловік не нанес сам собі, а було по відношенню к нему проявлено насилие. Но в то же время Стамбульський протокол он подразумевает, виявляє также отсроченные пытки во времени, то бишь человек, который подвергался пыткам 10 лет назад в виде экспертизы, которая по руководству Стамбульского протокола, такие тоже прецеденты есть, и эти пытки, и эти факты расследуются. А у мене два питання. Перше, чому такий, на вашу думку, розрив між часом підтримки підписання конвенції проти катувань і що не імплементується Стамбульський протокол? Що перешкоджає в Україні саме цьому процесу? І друге, в рамках проєкту співпраці з Данським інститутом проти катувань, це будуть єдині тренінги чи будуть заплановані ще інші заходи для українських психофахівців? Ну, отвечу сразу на второй вопрос. Изначально будут группы делиться по юридическому направлению и медико-психологическому направлению. То есть у каждой группы будет свой блок, потом впоследствии на следующем более продвинутом тренинге следующего уровня эти группы будут объединены, и выпускники этих курсов, это обучение, смогут стать тренерами также. Вот. Что касается, почему Украина до сих пор не имплементировала Стамбульский протокол, ну, наверное, нет политической воли. Каждое правительство, каждый президент говорит о том, что да-да-да, это нужно, это путь, с которого мы не свернем, но тем не менее практически ничего не делается. В 2017 году была учреждена межведомственная комиссия на базе Министерства здравоохранения, в которую вошли представители разных министерств, но тем не менее, чем занимается эта группа, до сих пор неизвестно. И, к сожалению, даже такие страны, как Кыргызстан, Казахстан, Молдова, намного продвинулись по соотношению с Украиной в деле имплементации Стамбульского протокола. Там эти механизмы более эффективно работают. Ну і ще можна додати те, що в українському суспільстві ще не сформоване таке різке несприйняття такого виду насильства, як катування. Дехто там може толерувати його. Ми проводили зустрічі зі студентами, наша організація, восени минулого року, і під час розмови з ними, ну, питали, чи ви вважаєте, що там застосування насильства в поліції, це, ну, допоможе розкрити злочини. Чимало студентів казали, а як по-іншому, якщо людина там вбила і не хоче зізнаватися, то як по-іншому отримати від нього докази зізнання у своєму злочині? Тобто на такому рівні побутовому, ну, люди не бачать іншого способу встановлення так званої справедливості. Вони бачать вирішення проблеми лише через насильство. І тому, поки існує така толерантність до катувань, ну, важко також, ну, немає запиту суспільства до політичної верхівки щодо зміни ситуації. Пікантний момент, що це була аудиторія студентів-юристів. Тобто люди, які... Я тільки хотіла запитати, що це було за студенти. Після того, як вони випустяться, вони теж підуть працювати в правоохоронні органи, будуть адвокатами. Ну, і сподіваємося, що ми зуміємо це покоління, як мінімум, виховати в нього отрицательну толерантність питкам.
А де можуть знайти анкету для заповнення бажаючі, куди можуть звернутися? Ну, можна зайти на сайт або сторінку соцмережі громадської організації «Форпост» або громадської організації «Правозахисна група Січ». Також можете, ну, всі бажаючі можуть звернутися за телефоном 096-839-76-17. Ми відповімо на всі запитання, підскажемо і направимо. З якого по якого число, ну, з яке подати, де коли буде відбуватися навчання, та в яких ще містах, крім Дніпра? Ну, взагалі, це перші два тижні вересня заплановано. Навчання будуть проводитися в онлайн форматі, тому приєднатися можуть, ну, практично усі бажаючі. Онлайн сесії, так звані live session, будуть проходити ввечері, аби було зручно фахівцям там, коли вже після основної роботи приєднуватися. А також усі, ну, так звані уроки, лекції будуть викладені у записі, щоб якщо виникли якісь проблеми, фахівець зміг потім передивитися, дізнатися всю інформацію, наздогнати програму. Заявки вже подають, я так розумію, на участь? Так, вже на даний момент вже більше 50 заявок є. Від кого вони? Від різних людей. Медики, психологи, правники. Експерти, судмедексперт. Всі дотичні люди, які зацікавлені в тому, щоб отримати навички, подаються. Ще є час, щоб подати свою заявку. Шукайте на наших сайтах все. І подавайте заявки. Так, так. Отже, ще раз скажіть, що це будуть за навчання для наших телеглядачів, щоб вони, можливо, почули те, що вони пропустили на початку, і запрошуйте до співпраці. Ну, якщо коротко, то це будуть навчання, як правильно, як фіксувати, інтерв'ювати наслідки жертв катування, фіксувати наслідки катувань. За стандартами Стамбульського протоколу. Дякую вам дуже за те, що ви до нас завітали. Наша прес-конференція підходить до кінця. Шановні телеглядачі, передавайте своїм знайомим лікарям, журналістам, правникам, що відбувається в нашому місті та по всій Україні. І нехай приєднуйтеся до цього навчання, тому що це насправді дуже важливо. Не будьте байдужими, любіть Україну та дивіться телеканал «Відкритий». Дякую за увагу, до побачення.